Де ваш участок, кажіть, будь ласка, по якому у вас спорні питання є, виникають? Ну, де? Ну, я тепер не можу відрізати і відміряти. Ну, добре. Він приблизно тут знаходиться? Да. Там, де це фундамент, це ваш фундамент? Так. Да. Це ваш фундамент, да? Так. Зрозуміло. Ви його построїли, і це ваша теж земля. Ну, десь так і да. А другу ми хотіли взяти в оренду. Пані Ольга – місцевий підприємець. Хотіла взяти в оренду 53 квадратні метри землі поряд зі своїм вже діючим бізнесом. Планувала звести тут парковку для великих туристичних автобусів. Звернулася, з її слів, до сільської ради іванівців. Ми просто хотіли вирішити з головою сільської ради взяти собі в оренду. От ми готуємо документи. А що пішло не так? На даний час, от в такому стані у нас документи, далі ми не можемо подати, тому що там уже в геокадастрі є занесена ця ділянка. Це на якій ми зараз... На якій ви стоїте. Голова ОДА, до якого зі скаргою звернулася підприємиця, приїхав особисто з'ясувати всі деталі ситуації. Додатково викликав всіх фігурантів справи і спеціалістів з обласного держгеокадастру. Мені потрібно знати, ущемляють малий бізнес чи ні. Бо президент сьогодні дав доручення з'ясовувати ситуацію, допомагати кожному підприємцю в тому, щоб правда була на стороні людей, які дійсно цього заслуговують. І все робити дуже прозоро. Тому ми сьогодні тут, комісійно, щоб з'ясувати цю ситуацію. Жінка звинуватила керівника відділу Держгеокадастру в Мукачівському районі Миколу Островського в перешкоджанні отримання нею в оренду цієї ділянки. З ваших слів, що я втручаюся у ці всі процеси, вам не даю. Чому би я позвонив дівчатам, в яких ви замовляли документацію проєкт землеустрою? На що я вам відповів, і у нас склалася нормальна розмова і стосунки. На що я відповів, що це не відповідає дійсності, так як я дівчатам ніякі команди, і я не можу давати ніякі команди, робити, не робити. Я дівчат попередив, що в зв'язку з тим, що попередньо приблизно дві неділі назад до нас звернулася людина на цю ж саму земельну ділянку, і ми їй надали інформацію, інформаційну довідку, яка необхідна для проєкту землеустрою. Знаючи вас особисто, я дівчатам сказав, що попередьте пані Олю, щоб пані Ольга пішла в сільську раду і визнала, в чому питання, чому на одну ту саму земельну ділянку і одної людини рішення, в другої одної рішення. Ви сказали, що мені кажеться, що ви, що, так ви сьогодні стверджуєте, я мішаю, я щось втручаюсь. Тим не менше, невдовзі саме пані Ользі погодили цю ділянку. На сьогоднішній день маю інформацію, що ваші виконавці вже закинули в державний земельний кадастр відповідну земельну ділянку. Не тій людині, яка отримала рішення раніше, а ваші. Бо так сталося обставини, що ваш висновок з стратегіалки прийшов скоріше, і виконавці закинули заявочку на онлайн для присвоєння кадастру номера скоріше. І дана заявочка вже на сьогоднішній день виконана, і десь або з понеділка, або з вівторка ви вже будете мати відповідний витяг з державного земельного кадастру для того, щоб звернутися в сільську раду на затвердження. Здавалося б, ситуація вирішена, проте присутній тут представник обласного держгеокадастру дивується, як взагалі землю підприємці могли погодити на сільській раді. Ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту і є сільськогосподарського призначення. Дана громадянка зверталася в сільську раду, але сільська рада не є розпорядником цієї землі. До нас, в Держгеокадастр, вона взагалі не зверталася. Сільська рада не є розпорядником земель сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту. Сільська рада повинна була роз'яснити людині, що вам потрібно звертатися в обласне управління Держгеокадастру. А так як вона не зверталася, які претензії тоді зараз, що їй не виділяють? Питань у цій справі більше, ніж відповідей. А тому голова ОДА, до якого й звернулася підприємиця з проханням відреагувати на ситуацію, доручив своєму першому заступнику сформувати комісію і з'ясувати всі деталі цієї справи. Мені здається, моя точка зору, що Ольга щось тут придумала. Бо я знаю її, і я не вірю в те, щоб її хтось тут мав можливість обманути. Я тут сьогодні разом з ними, щоб це питання вирішити. Є інколи моменти, коли вони винні, я маю на увазі представники Держземкадастру, що вони там десь щось там намірюють, ви знаєте, як це відбувається. А деякі ситуації, якщо, допустимо,
розберемося. Якщо не винні, то, будь ласка, тоді це звинувачення, яке не має права на життя. Ми зробимо комісію з понеділка і розберемося в цій ситуації. Тому що я бачу, у них емоції трошки переходять вже за рамки цього конфлікту. Отже, вже з понеділка комісія встановлюватиме всі деталі справи. Ми зі свого боку будемо стежити за розвитком подій і у наших наступних випусках повідомимо про її вирішення.